Київщина готується до введення надзвичайного стану. В обласній адміністрації створили оперативний штаб на чолі з Олексієм Кулебою, який протягом 30 днів на час введення надзвичайного стану на території Київщини матиме повноваження ухвалювати рішення щодо вирішення поточних проблем на місцях. Оперативний штаб звітуватиме кожного дня о 10-й годині, що зміниться у житті мешканців Київської області після того, як Верховна Рада проголосує за введення надзвичайного стану. Дивіться далі. РНБО ухвалила рішення про введення надзвичайного стану по всій території України. Аби швидко реагувати на загрози, у Київській облдержадміністрації вже створили оперативний штаб на чолі з головою Олексієм Кулебою. До складу штату входять представники обласних силових структур, керівництво органів державної влади, мери міст та керівництво органів місцевого самоврядування. Наразі надзвичайний стан на Київщині не передбачає введення комендантської години. На сьогоднішній день умови нашого життя майже не змінюються. Встановлюється посилений контроль в'їздів та виїздів з території міст та областей. Може обмежуватися рух транспортних засобів та їх огляд. Встановлюється заборона проведення масових заходів і заборона проведення мітингів. Олексій Кулеба наголосив, що не варто панікувати. Він закликав усіх споживати інформацію тільки з перевірених та офіційних джерел. Сьогодні ситуація в Київській області стабільна. Всі служби працюють, і ми готові до будь-якого перебігу подій. За словами заступника командира бригади територіальної оборони Київської області Сергія Оленіна, наразі розпочався етап формування потужного резерву для підрозділів тероборони. Усі бажаючі приєднатися можуть звернутися до обласних рекрутингових центрів та за телефонами гарячої лінії. В підрозділах територіальної оборони у зв'язку із ситуацією, що склалася, вже проведені необхідні планувальні заходи. І при необхідності за рішенням, я так розумію, оперативного штабу, у взаємодії з Національною поліцією, іншими правоохоронними органами та військовими формуваннями бригади територіальної оборони Київської області наявними силами та засобами буде готова до виконання цих завдань. У посиленому режимі працюватиме і поліція Київської області. Наразі створено більше нарядів груп реагування правоохоронців. Крім того, на півночі області встановили додаткові контрольно-пропускні пункти і блокпости, де працюють спецпризначенці. Наразі створення КПП на території всієї області не передбачено. Але така ситуація може статися. На блокпостах перевірятимуть автомобілі та документи. Людям абсолютно не треба хвилюватися, адже це звичайна процедура, да, вона передбачена законом про надзвичайний стан, але її застосування дозволяє нам контролювати осіб, які пересуваються нашою областю, і можливо викрутити осіб, які намагаються вчинити там кримінальне правопорушення або мають інші там злочинні наміри. Андрій Нібитов закликає громадян співпрацювати з поліцією, надавати документи і виконувати законні вимоги правоохоронців. Під час надзвичайної ситуації на випадок відключення світла чи мобільної мережі у поліції рекомендують носити з собою звичайні документи – паперовий паспорт, ID-картку або права. Беріть з собою документи. Я розумію, що ми привикли з свободної країни не носити з собою документ. Беріть. Ви, перш за все, дозволите вашому механізму, а це у вас поліцейський інструменту, знайти ту людину, яка намагається, має намір скоїти адміністративне або кримінальне правопорушення, або прибула із сусідньої держави і намагається реалізувати якісь там інші злочинні наміри. До будь-яких ситуацій готові і в Білоцерківській територіальній громаді. Тут відпрацьовують та перевіряють разом з головними лікарями електрозабезпечення медзакладів та бомбосховищ. Освітяни вже перевірили усі бомбосховища. Вивчили маршрути і план евакуації. Додатково місцева влада провела ревізію забезпечення питною і технічною водою населення міста і розробила карти доставки питної води у разі відключення водопостачання. У соціальному захисту повний перелік осіб, які не можуть самостійно рухатись, відповідно, теж є, за ними і зараз доглядають. У разі необхідності, звичайно, будемо відпрацьовувати. В разі настання якихось тих чи інших загроз будуть долучатись і муніципальна варта міста, а також і інші підрозділи. За законом України, за введення надзвичайного стану ще повинна проголосувати Верховна Рада України протягом 48 годин після оголошення рішення РНБО. Анна Мельниченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».